Всім привіт! Сьогодні дивимося огляд смартфону захищеного Юліфон Power Armor 18T, який я чекав з нетерпінням, щоб перевірити його камеру, його дисплей та багато іншого. Відразу скажу, що декілька відео ще з цим смартфоном вийдуть в січні, так що підпишіться на канал, а посилання на AliExpress на цю модель буде в описі. Там же де й посилання на мій онлайн-магазин tweakday.com.ua, де можна придбати захищені смартфони в Україні. Виглядає смартфон дуже сучасно, в фірмовому стилі компанії Юліфон. Присутні досить сильно виступаючі борти над дисплеєм, за які палець часто чіпляється. Проте якраз через них розбити дисплей буде дуже важко. Тут вам яскравий ліхтарик і топове, як для сегменту захищених смартфонів, залізо. 12 ГБ оперативної пам'яті. Що тут ще додати? Це перший смартфон з таким об'ємом. Ну, майже перший. Тож, про Юліфон Power Armor 18T я можу казати по дизайну тільки хороші речі. Тут дуже сильно виступають борти над дисплеєм, палець дійсно зачіпляється. І інколи це бісить, але це по факту гарний захист дисплею. Другий момент. Тут є розгін для навушників 3,5 мм, що для олдскулу просто отак. Що мені не сподобалось, те, що кнопки видають трошки зайвих звуків, причому як ця кнопка, так і ці кнопки. Вони дійсно металеві, вставка в нас також металева, тому металу в метал, самі розумієте, що відбувається. Трохи дзелінчить. Сканер відбитків пальців працює ось так. Він вмонтований в кнопку блокування. І я не можу сказати, що це повільно, але це середнє, це не досить швидко. До речі, датчик пропущених сповіщень в смартфоні присутній. Ну а в цілому, по дизайну задньої панелі хочеться сказати, що це щось новеньке від компанії Юліфон. Схожих смартфонів ми ще не бачили, тобто дизайн вони розробили, втілили в життя, і як на мене виглядає це досить круто. Оці от скошені ребра виглядають круто, тим паче в руці смартфон сидить за рахунок них також непогано. Смартфон отримав непоганий акумулятор, непогане залізо, тепловізор і так далі, тому і габарити в нього відповідні. Товщина корпусу 18,8 мм, а вага цього красунчика 409 грамів. До речі, ви можете не хвилюватись за захист камери, вона тут досить гарно захищена, як і дисплей. Тут також бачите величезні борти над камерою. До речі, Юліфон Power Armor 18T – один із небагатьох захищених смартфонів, де величезний ліхтарик дійсно світить як величезний ліхтарик, а не просто як якийсь муляж. Та й в цілому цей ліхтар дуже непогано доповнює дизайн смартфону. Найбільш за все в цьому смартфоні мене цікавила, звісно ж, камера 108-мегапіксельна, але є тут ще й камера-мікроскоп. Я не знаю, де її можна застосувати в реальному житті, але що це таке і як працює, зараз покажу. Тож, що цікавого Юліфон Power Armor 18T дає нам в плані фото-відео можливостей? Дивіться, у нас є три модулі, а також тепловізор. Цей модуль у нас на 5 мегапікселів, він працює в парі з тепловізором. Основний модуль у нас 108-мегапіксельний для фото-відео, зрозуміло. А це у нас мікроскоп, трохи згодом про нього і поговоримо. Тож, перше, що мене вразило в плані камери з негативної сторони, те, що немає ширококутного модулю, хоча на флагмані, я вважаю, він повинен бути. Другий момент, у нас немає стабілізації при зйомці відео. Ось такі от налаштування у нас є, якість відео, як бачите, 4К у нас є, 1080 є, але все це знімається лише в 60 кадрів та без стабілізації, на жаль. А тепер давайте покажу вам мікроскоп. Ось у нас режим мікроскоп. Заходимо. І у нас вмикається кільце підсвічування. Бачите? Біля камери у нас є така маленька підсвітка. Тож, коли ми, наприклад, руку прикладемо сюди, щоб подивитись, у нас нічого не темне, у нас є своя підсвітка. І ось що ми побачимо. Тобто ось так. Ось для чого цей мікроскоп. Зараз я вам покажу приклади того, як я знімав листок квітки, і ви зрозумієте, що воно таке, як показує. Далі, щоб знімати в режимі 108 мегапікселів, треба зайти от сюди. High Res, High Resolution. В режимі більше є портретний режим, а є боке. Ви скажете, але ж стоп, це ж одне й те ж саме. Так, я також думав, що це одне й те ж саме, але по факту виявляється ні. В режимі боке ми отримуємо те, що було раніше, пам'ятаєте, колись такий просто круг, таке кільце, от в ньому буде все чітко, все, що за кільцем, буде розмито. Тобто це, скажімо так, неповноцінний режим портретний. Якщо ми хочемо повноцінний портретний режим, де смартфон дійсно виділить повністю людину, а весь задній фон заблюрить, то це саме в режим портрет, треба вам заходити. Тобто в плані відео смартфон мене не сильно вразив, а от в плані фото тут є дещо цікаве, давайте розкажу. Якщо придивитись, то навіть при не найкращих умовах освітлення камера в цілому робить чіткі знімки. Я вперше бачу, щоб так чітко захищений смартфон знімав гілля. Я вперше бачу, що після великого зумування об'єкти, що знаходяться на відстані близько 30 метрів від камери, досить чіткі. Тут немає хроматичних аберацій, контури об'єктів без дефектів.
А от якщо говорити про боке, тут, як завжди, є питання. До речі, ось і приклади режиму боке, а також режиму портретного. Різницю, я думаю, побачите. А от відеозйомка мене розчарувала. Хоча, мабуть, все-таки потрібно більше освітлення для неї. Приклад запису відео на телефон Power Armor 18T. А ось і відео з мікроскопу. Тут я знімав листок квітки. І як бачите, збільшення тут солідне. Але я не розумію, для кого це може знадобитись. Залізо тут досить потужне. Хоча, якщо ви пам'ятаєте, то рік тому майже вийшов у компанії Yumidigi також смартфон на такому ж процесорі. Хоча окрім процесору тут дійсно багато цікавих фішок, за які нам з вами і пропонують заплатити немалі гроші. Що ж, пункт про залізо – це мій найулюбленіший пункт, і я думаю, що в цьому відеогляді у нас хронометраж приблизно наполовину майже буде складатися з пункта залізо і все, що з ним пов'язано. Давайте спочатку з хороших, приємних фактів. Зарядка. Зарядка 66-ваттна. І цей смартфон за одну годину заряджається з 20 до 97%. Тобто в звичайних умовах використання вам треба буде година, а то й менше, щоб відновити заряд свого смартфону. Нагадаю, що акумулятор тут не маленький. Акумулятор тут на 9600 мАч. Тут використовується у нас слот, куди можна вставити або дві сімки, або сімку і картку пам'яті. Є кнопка, яка налаштовується під один клік, під дабл-клік, а також під натискання. Є у нас роз'єм для ендоскопа. Ендоскоп я вже показував нещодавно в огляді Yulifone Power Armor 16 Pro. Штука прикольна, але, знову ж таки, не знаю, де її можна примінити в моєму житті. Можливо, вам це буде і цікаво. Ну, а тепер трошки інформації щодо тестів. Зарядку ви вже зрозуміли, як він швидко бере. А як же він швидко розряджається? При перегляді відео з YouTube на максимальній яскравості, цей смартфон втрачає за одну годину всього лише 5 з невеликим хвостиком відсотків. В цілому вийшло 18 годин в мене відтворення відео. Я вважаю, що показник більш ніж достойний, при тому, що в мене було вімкнено примусово 120 Гц частота оновлення дисплею і, звичайно ж, максимальна яскравість і звук були також увімкнені. Так, тепер щодо тестів. В мене є деякі скріншоти, давайте прокоментую. Перший скріншот – це у нас результати стрес-тесту. Перший тест на холодну, тобто, бачите, спочатку смартфон не тротлив, потім почав тротлити. Наступний 30-хвилинний тест відразу після першого. Тут уже, бачите, він зразу скинув частоту і пішов на одній частоті, приблизно на 85% своєї потужності працював процесор. Ну, в цілому непогано. Так, він тротлить, але знову ж таки він не просто так тротлить, а зберігає смартфон від перегріву. Потім я захотів зробити тест на одну годину і якраз подивитись, наскільки смартфон у нас розряджається. Було у нас 40% акумулятора. Після тесту ми бачимо, що, ну, до речі, бачите, нижче, ніж 80%, продуктивність не опускалась. І в кінці тесту у нас було 27%. Тобто за одну годину дуже жорсткого стрес-тесту смартфон втратив всього лише 13% акумулятора. Це нормально. Так як це смартфон від Yulifone, то звичайно ж у нас є фішка в вигляді прослуховування радіо без підключення навушників. Просто вмикаєте радіо, просто нажимаєте, шукаєте вам потрібну станцію і все, радіо у вас активне. Із додаткових фішок по залізу хочеться відмітити можливість зйомки під водою. Звичайно, це більше камери стосується, але все ж таки режим підводної зйомки. А ще є можливість реверсивної зарядки бездротової. Нажимаєте, вона у нас активована і можна заряджати. Смартфон працює на процесорі Dimensity 900, має 12 ГБ оперативної пам'яті і, наскільки я розумію, зараз лише два смартфони такі є. Це цей смартфон і Oukitel WP21. Постійної пам'яті тут 256, картки пам'яті до 2 ТБ підтримуються, але найцікавіше це те, як на практиці він працює. На жаль, ви не побачите повної краси плавного перелистування, тому що це камера, і вона не передасть вам це все, це все треба відчувати. Але наскільки все плавно, начебто в руках тримаєш якийсь топовий Xiaomi чи Samsung. Ну дуже плавно все. Так, якщо ми з вами говоримо про якість звучання динаміку, то вона тут непогана. Всього лише один динамік, хотілося б стереозвук, але маємо те, що маємо. І цей динамік грає досить непогано, давайте продемонструю. Cashing all my checks, rich pickies on my neck, shit. She's on the offensive, I do not know my set list. Still I'm gonna get lit, yeah I have a death wish. Live until I'm breathless, I'ma stay progressive.
Ну, а якщо ви один із тих, хто все-таки бере смартфон і використовує його наповну, давайте продемонструю, як грається Asphalt 9 на максимальних налаштуваннях графіки. Хочу зразу сказати, що скоро вийде ще відео з окремим ігровим тестом цього смартфону, і я думаю, ви там уже зможете повністю повноцінно побачити, як смартфон себе поводить в самих топових сучасних іграх. Там, звичайно, буде і Genshin Impact, гра, яка займає 20 гігабайт пам'яті, ви тільки вдумайтесь, 20 гігабайт. Там графіка, звичайно, прикольна, і майже всі смартфони, ну, звичайні смартфони, захищені, які ми з вами оглядаємо на каналі, вони майже всі підтуплюють. Але цей смартфон не повинен. Давайте не буду спойлерити і подивитись, як це все насправді буде. Відос буде досить скоро, ну, а Asphalt 9 на максималки, я думаю, тут нічого й казати. Все грається більш ніж комфортно. Я думаю, ви вже встигли надивитись на цей шикарний дисплей, але давайте тепер і про нього трошки детальніше поговоримо. Це IPS-матриця, частота оновлення 120 Гц. І цей дисплей по всім своїм характеристикам підійде для всього, навіть більш ніж. Що ж говорити про дисплей смартфону? Для мене він майже ідеальний. Якщо дивитися на цей смартфон з точки зору крутості, то я вважаю, що ця матриця наскільки крута, що наступний рівень після неї – це вже йдуть AMOLED-матриці. Тобто серед IPS для мене зараз це номер один матриця серед конкурентів. Що стосується плавності перелистування, так, 120 Гц – це дійсно круто, і це навіть помітно крутіше, ніж 90, що було вже в більшості смартфонів 2021 року. Давайте я покажу вам налаштування екрану. Заходимо сюди, знаходимо пункт Screen Refresh Rate. Бачите, в мене стоїть 120 Гц, тобто завжди буде 120 Гц, де є можливість це використовувати. Можна поставити автоматичний режим, але він мені не потрібен, тому що я хочу постійно, блін, бачити, як плавно перелистується менюшка. Я думаю, ви мене зрозумієте, коли вживу побачите ці 120 Гц. Що стосується кольору, то я думаю, тут питань взагалі не може виникати, тому що це все-таки флагманський смартфон, і якісь нарікання на IPS-матрицю були б, ну, дуже дивні, як на мене. Навіть у середньобюджетних зараз смартфонів матриці, ой, дуже непогані, дуже непогані. Борти над дисплеєм тут дуже сильно виступають, і це мені і подобається, і не подобається. Подобається тому, що є все-таки захист від падінь, а не подобається тому, що дійсно, коли хочете назад щось перелиснути, ви часто зачіпаєтесь пальцем за цей самий борт. Так, дисплей шикарний. Дисплей підходить для відео, для ігор, для соціальних мереж, для всього. Це просто ідеальний дисплей, який я хотів би бачити в кожному сучасному смартфоні захищеному. Ну, але ж, звичайно, не за $500, а хоча б за 250. Смартфон має мультитач, звичайно ж, на 10 дотиків. Частота оновлення сенсорного шару тут 240 Гц. Тобто ця модель чудово підходить для активностей, для ігор і так далі. Просто немає претензій. Хороший дисплей. Під кінець відео я би хотів вам показати тепловізор, але відразу ж ложку дьогтю. Це тепловізор від компанії FLIR версія 3.5, який встановлювався на всіх захищених смартфонах 2021 року. 21-го, не 22-го. Як працює тепловізор, я думаю, ви бачили не раз. Тут все просто. Фіолетові тони – холодно, оранжеві – тепло. Можна виставити замір температури в декількох областях кадру. Можна зняти фото чи відео, що ви зараз і бачите перед собою. Але сам факт того, що в такому дорогому смартфоні встановлено наскільки старий модуль, трохи розчаровує. Саме тому я думаю, що модель Armor 18 без приставки T, який вийде в наступному році, буде реальним хітом продажів. Але не про нього сьогодні. І все-таки найбільш приємні відчуття мені цей смартфон доставляє за рахунок своєї швидкості роботи і, звичайно, 120 Гц дисплею. В коментарях ви можете написати, які питання цікавлять вас по цьому смартфону, постараюся відповісти. І нагадую, що ще декілька відео на каналі вийде з цим смартфоном, тому підпишіться на цей канал. Зазвичай в кінці відео я завжди говорю свої відчуття в цілому від якогось смартфону. Давайте прокоментую і цей. За 10-бальною шкалою я цьому смартфону ставлю 9 балів. Якщо брати якісь конкретні пункти, наприклад, камеру, дисплей, там ще якісь, то менше ніж 8 ви не побачите точно. Але єдине, що точно варто вам сказати – ціна. От саме через ціну я цьому смартфону не можу поставити більше 7 балів. Тому що за ті кошти, які за нього просять, хотілося б бачити тепловізор все-таки найновіший, а не минулорічний. Хотілося б бачити, як мінімум, ще й стереозвук, а може і ще щось. До речі, напишіть в коментах, що б ви ще хотіли тут бачити за такі гроші. Хоча, знову ж таки, конкурентів у цієї моделі не так багато. А якщо говорити про якість, то Юліфон буде кращий, ніж багато інших брендів. Побачимось, друзі.